Два дні дороги, а на ранок – на татамі. Для 11-річної Аміни Гончар це був перший міжнародний спортивний досвід. Каже, побороти хвилювання допомогла підтримка рідних і друзів. З Хмельницького писали, підтримували, тато теж підтримував, мама дзвонила, тому було спокійно. На чемпіонаті Європи з бразильського джиу-джитсу Аміна Гончар виграла дві золоті медалі в розділі «Гі» і «Ноу-гі» – боротьбі в кімоно і без нього. Дівчатам я робила болів'є, був удушаючий, і одні дівчинки я виграла по балам. Наставник Аміни Ростислав Рибак каже, одразу в ній розглядів чемпіонку. Після двох років тренувань спортсменка виправдала його сподівання. Практично кожного учня можна розгледіти буквально там за декілька тренувань. Вони себе намагаються одразу показати на максимумі, тобто не ховають ніяких там прихованих в них здібностей немає. От. Ну а практичні навики – це вже просто час роботи, тобто за декілька років можна багато чого навчитися, якщо прагнути цього. Аміна Гончар єдина представляла нашу область на чемпіонаті Європи. Поїхати туди від Хмельниччини могли ще не менше 10 спортсменів. Не вийшло через нестачу коштів. Поїздка до Франції Аміні Гончар обійшлася в 350 євро. Діти нашого, скажімо так, і міста, і нашої України можуть виступати на таких змаганнях і показувати гарні результати. Наступні змагання для Аміни Гончар відбудуться на початку грудня в Києві. Дівчина побореться за медалі чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу.